Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. У міській ритуальній службі зібрались рідні, знайомі, друзі, вчителі та однокласники, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем, 31-річним старшим лейтенантом Романом Бочковським. Він загинув 17 квітня під час російського ракетного обстрілу, розповів його друг Георгій Дощук. Після навчання і працювали разом, дружили. Він дуже багатосторонньо розвитий, він і по навчанню, я до нього звертався, він мені з курсовими допомагав, і тренувались ми разом, і шахи мене вчив грати, знаєте, і фізику мені міг розказати, тобто, ну, такий козак, знаєте, такий, як прям еталонний. Людмила Полюк викладала математику та була класною керівницею у Романа з 5 по 9 клас. У 14-й школі він навчався, мама його працювала в цій ж самій школі, але дитина дійсно була така дуже-дуже-дуже добра. До всього здібна дитина. Він закінчив 9-й клас з відносом з відзнакою. Після 9-го класу він навчався в обласному ліцеї. За словами друга, Роман вступив до лав Збройних сил у травні 2022 року. Був топографом. Він був у всьому краще, він вчився ну, майже на відміну. Він був майстром спорту, він виступав професійно, він спеціаліст, він топовий спеціаліст по своїй професії, був до війни, він викликався на війну, він офіцер запасу, про нього можна дуже багато говорити. Я б не здивуюсь, якщо про нього, якщо в честь нього назвуть вулицю колись. Роман Бочковський був неодруженим, розповідає друг його батька Петро Сіньков. За його словами, у Романа залишились батьки та сестра. Романа знаю з 4 років, оскільки він так приходив до нас з батьком на роботу. Він закінчив Львівську політехніку по фаху геодезист і пішов по стопам батька. Батько теж геодезист. Поховали Романа Бочковського на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.